Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спалах кору зареєстрували епідеміологи у Кременецькій обласній педагогічно-гуманітарній академії. Там захворіли четверо осіб. Двох із них госпіталізували, розповіла завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Тернопільського обласного лабораторного центру Марія Павельєва. Був вчора відкритий спалах по цьому закладу. Двоє дітей є госпіталізованими. Відповідно, враховуючи, що діти навчаються в Кременці, але проживають вони в інших населених пунктах, зокрема, одна дитина госпіталізована в Тернопільську міську дитячу лікарню, тому що вона проживає в Тернопільському районі, інша дитина госпіталізована в Рівному, тому що вона родом з Рівного. Відповідно, таким чином. Хоча на сьогоднішній день ми можемо сказати, що кількість спалахів зростає, зокрема по кору. З початку року в нас вже є зареєстровано 44 спалахи, із них 12 діючих. Зокрема, найбільша кількість спалахів оце почала реєструватися наприкінці вересня, жовтень місяць. Ну і відповідно почала зростати жовтні місяці у нас починає зростати кількість захворілих на кір. Відповідно, окремі дні у нас було зареєстровано 20 і навіть 37. Найбільша кількість випадків, яка була зареєстрована за день, це 37 випадків кору. У 2018-му ми вже перевершили всі попередні епідемічні підйоми, і вже на сьогоднішній день за 9 місяців ми говоримо, що наш показник захворюваності вищий, ніж був попередні рази. Марія Павельєва повідомила, що в області зараз епідеміологи спостерігають 12 активних спалахів захворюваності на кір. Зокрема, у школі села Добриво Дезбаразького району, у Шумському навчально-виховному комплексі гімназії, Чортківському державному медичному коледжі, Кременецькому медичному училищі, Шумській школі номер 1 у загальноосвітній школі села Шимківці Дезбаразького району, у Кременецькому дошкільному навчальному закладі, у Тернопільських школі-ліцеї номер 6 та школі номер 24. У Тернопільському вищому професійному училищі сфери послуг і туризму, у селі Байківці на підприємстві «Себортнеце» та у Кременецькій обласній педагогічно-гуманітарній академії. Годину тому у Тернопільській школі номер 18 завершився ярмарок, який проводили, щоб зібрати кошти на потреби учасників операції Об'єднаних сил. Солодощі продавали учні від 5 до 11 класів та їх батьки. Загалом долучилися близько тисячі людей. Тривав ярмарок годину, побували на ньому військові операції Об'єднаних сил. Під час ярмарку зібрали близько 8 тисяч гривень, повідомив директор школи Руслан Забродський. Більше про те, як проходив ярмарок, розкажемо о 17-й годині. Сьогодні о 16-й годині проведуть фінальні змагання Кубку Тернополя з футболу. Матч відбудеться на центральному стадіоні міста. Участь візьмуть команда ПЕД-університету та команда «Зелені штахети». Загалом у Кубку змагалися 7 команд. Про це повідомив координатор Тернопільської міської федерації футболу Андрій Теплий. Більше розповімо о 19-й годині. Сьогодні у 28 населених пунктах Тернопільщини не буде електропостачання. До 16-ї години у селах Синягівка, Діброва Збаразького району, на хуторі Підлуковець та селі Залісті Зборівського району. У селах Велеснів та Ковалівка і на хуторі Затишне Монастириського району. У селах Вага і Шумляни Підгаєцького району. В селах Ладиченці і Лавче, Папірня та селищі Микулинці Теребовлянського району. У селах Людвищі та Андрушівка Шумського району і у Чорткові. До 17-ї години у Мельниці-Подільській та селі Бурдяківці Борщівського району. У селах Скородинці, Шманьківці та Шманьківчики Чортківського району. В селах Вишгородок Лановецького району, в Почаєві Кременецького району. В селі Плавуча Козівського району, у Вишнівці та в селі Оприлівці Збаразького району. Електропостачання тимчасово не подаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак.
Завтра на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів. Вдень часом дощ. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південний, вночі від 3 до 5 метрів за секунду, вдень від 2 до 7 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 2 до 7 градусів тепла, вдень від 9 до 14 градусів вище нуля. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 17-й годині. Там уже з вами зустрінеться моя колега Анастасія Чичко. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше.